Скажіть, а з австрійських часів ваші батьки себе вважали українцями чи австрійцями? Нас тоді ще українців не було за Австрії. Тоді все було, офіційна назва була рутени, а так назва була все русини. І ми всі називалися русинами. І ще до 18-го року, коли повстала, розвалилася Австрія, тоді вже почали говорити, що ми українці. А так вважалося, що ми є всі русини.